Одне з найпопулярніших місць всередині березня на Закарпатті – дендропарк Березинка. Це й не дивно, адже тут почав квітнути шафран Гейфеля. Шафран або крокус Гейфеля – рідкісний представник родини півникових. Кольорова гама цих квітів найрізноманітніша – від яскраво-фіолетових до білих. Вид названий на честь ботаніка 19 століття Йоганна Гейфеля. В народі ж ці рослини називають по-різному – маслянками, сиренками або брандушками. Например, брендушки, випремчики, маслянчики. Через те, що ви розумієте, що народ приписує, те, значить, щось його характеризує. Якщо випрена брати, то його полюбляють дуже дикі свині. Вони риють, вони полюбляють, то є для них спаколики. Якщо маслянки, то якщо побачити на сонцю, вони таки переливаються, як восковий наліт. Тому їх називають маслянками. Брендушками називають через те, що є така квітка, дуже похожа на шафран Гейфеля, але то різні види, навіть родини різні. Шафран Гейфеля має свою видову ознаку. На пелюстках чітко проглядається англійська літера «В». В дендропарку Березинка вони наразі квітнуть на площі близько 20 гектарів. І є тенденція до збільшення. Зі слів майстра-розсадника, це відбувається швидше за все завдяки мурашкам, які розносять пилок і таким чином сприяють їхньому розповсюдженню. Тим не менше, квітка однаково занесена до Червоної книги. Квітка дуже цікава, але, на жаль, краснокнижна. Це означає, що це зникаючий вид в статусі. Неоцінений. Звичайно, що помилуватися фіолетовою красою їде чимало відвідувачів. Протягом останніх вихідних їхня кількість просто стала рекордною. Черги автомобілів, зі слів місцевих, простягалися до середини села Верхній Коропець. Переважна більшість поціновувачів тендітних квітів – жінки. Зараз весна, дуже багато гарних квітів. Ну, саме перші у нас – це наші шафрани, які поблизу міста, де я народилася, у Верхньому Коропці. З того ми вирішили відвідати з дітками. Тут дуже гарно весною, ростуть крокуси. Таку кількість ніде не знайдеш, тільки в Березинці. Наразі це місце в рекомендованих топах для відвідин. Тим не менше, є в такій популярності й ложка дьогтю. По-перше, сміття, яке залишають після себе відвідувачі. Хоча варто додати, за останні кілька років в цьому питанні є зміни на краще. Було засмічення, викидали просто хоч десь сміття, але, скажу, за ці 5 років йде тенденція, щоб люди себе більш чемно ведуть. Проте є проблема, яку не факт, що вдасться вирішити. В гонитві за красивими селфі люди нерідко нищать унікальні квіти. Зрозуміло, що більшість хочуть взяти з собою на згадку фото, але чи варті вони витоптаних шафранів, не кажучи вже про вирвані, на букет? Варто пам'ятати, що зірваний первоцвіт вже ніколи не побачать наші діти та нащадки.